Ожеледиться зверху сніг. У таких екстремальних умовах доводиться їздити водіям на території Іршавського району. Зупиняти автівки, аби з'ясувати стан доріг, не ризикнули. А от клієнтів та працівників АЗС на околиці села Кам'янське розпитали. Дорога дуже важка. Дуже прикро, що така місцина і погано. Техніки ми по дорозі не бачили. Аварії, так, досить багато. Рухаємося в Київ. Цілий день ніхто нічого не чистив, не вбирав, ніяких движень. Машини заїжджають, говорять, час стоять в пробках. І все. Ніхто нічого не вбирає. Не краща ситуація на дорогах Виноградівщини. У селі Великокопання невеличкий затор. Кілька вантажівок не можуть виїхати вгору. Та найбільш небезпечну ділянку дороги комунальники таки підсипали. Варто додати, це єдина техніка, яка зустрілася знімальній групі на шляху до села Нанково і назад. Рухаємось далі на Хущину. Погодні умови дещо погіршилися, що не полегшило життя водіям. Так виглядає траса до самого Хуста. Дороги не чищені, сніг не вщухає зранку, хурделиця, це обмежує коло зору. І, відповідно, водії рухаються з обмеженою швидкістю. Об'їзною минували місто Хуст і повернули у напрямку до села Іза. У селі Іза на дорозі суцільна каша. Без сторонньої допомоги автівки, припарковані на узбіччі, зрушити з місця не можуть. Слідів техніки не видно. Люди перед будинками самотужки розчищають сніг. Їздити може і добре, ходити не дуже. Чищено, взагалі так. Ні конечна ніка, ні сільська рада, ні депутати, ні нічі. Гроші кудись списують, не знаю. Ми на Стерцяно, там взагалі не почищено нічого, а тут всюди так, як бачите, тут всюди така ситуація. Їдемо далі ділянкою дороги із села Іза у сторону Нанкова. Дороги між населеними пунктами Хущини не чищені. Автівки рухаються зі швидкістю 40 км за годину. І головне – не зупинятися. Якось до прикладу цей водій, який їхав із села Копашнево і зупинився, аби дати нам інтерв'ю. Та вже без нашої допомоги не зміг зрушити з місця. Така ніяка, там нема дороги, там сніг до коліна, взагалі не чищено, ніде не чищено. Не можна проїхати, з машинами не можна об'їхати. Поганий стан дороги. Хоч снігопад і був прогнозований, та виявилося, закарпатські дорожники не готові до зими. Варто сподіватися, техніка та підсипні суміші, про наявність яких говорять комунальники, таки буде використовуватися за призначенням.